ДТП сталося у неділю приблизно о 15-й годині на перехресті Кам'янецької та Гагаріна поблизу філармонії. Тут двоє водіїв легковика та буса намагалися встигнути проїхати на жовте. У результаті – видовищне зіткнення. За попередніми даними, ДТП відбулося в результаті того, що один з водіїв, а саме водій автомобіля Audi, здійснив проїзд перехрестя на заборонений поєднання червоного та жовтого сигналу світлофору. Водій бусу Peugeot закінчував маневр на дозволяючий сигнал світлофора. Можливо, жовтий, але він дозволяє закінчити маневр. Перекинутий бус зібрав чимало цікавих, а ще через аварію утворився корок. Рух Кам'янецькою майже припинився. Щоправда, у ДТП ніхто не постраждав. Патрульні кажуть, результати такого зіткнення могли бути і гіршими. На місці буса могло б опинитися, наприклад, маршрутне таксі або автобус, в якому перебувають пасажири або інші люди. Тобто потрібно, щоб інші учасники дорожнього руху виконали все-таки правила дорожнього руху, не поспішали, виконали вимоги світлофорів. Через відсутність потерпілих та ознак сп'яніння в обидвох водіїв відповідну експертизу правоохоронці не проводили. Результатом ДТП, окрім пошкоджених автівок і розголосу, став протокол про адміністративне правопорушення. В результаті всіх встановлення всіх обставин даної події, відібрання в учасників ДТП пояснень, а також свідків даної пригоди, був складений адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху водіями транспортних засобів, що спричинило їх пошкодження. Хто з водіїв винен, визначить суд. За таке правопорушення винуватцю світить штраф у розмірі 340 гривень та позбавлення водійських прав на строк від 6 місяців до 1 року. Анна Михайловська, Сергій Захаров, Володимир Паламар для інформаційного випуску.